Яма на ямі, швидкість 20 км за годину, екстремальний режим водіння – лише так можна долати бездоріжжя Воловеччини у Жденіївському кущі. Причому куди не поверни – на розвилці у селі Підполозя, чи до села Грабівниця, чи на Ростоку – скрізь дорога у жахливому стані. Дуже жахливих умовах. Ями, все одна довга, взагалі нема дороги. Все в ямах, сплошні ями. Помаленьку, сильно не можна, 40 км, 30 через перевал. На цьому автобусі можна їхати велику, на легкові взагалі не можна їхати. Яма в коліно. Дороги ніякі, тому що з минулим роком стали ще гірші. Тобто навіть деколи ми міняємо маршрути, не доїжджаємо туди, мотаємо той кілометраж. Ось дороги дуже жахливі. А ось це автошлях, якщо можна його так назвати, у селі Буковець. Тут ще на початку населеного пункту є залишки асфальту. А от далі, углиб, вже доведеться їхати по ґрунтовій дорозі. Переважно ходимо, тому що або їздити на якихось недорожниках потрібно, або взагалі немає. А ремонтували її вже десь пристроювали, напевно, у 70-х роках. По факту, видите, такої дороги не є, лишилися напрямок. І ну, мало того, що я на сільському різі, як сільський голова, вислуховую, то, що, наприклад, і нам не падеться, але то, що ми мусимо зробити, дорога погана. Такої дороги і не є, не знаю, в ближайшому майбутньому чекаємо. Сільський голова каже, численні звернення людей неодноразово озвучував керівництво району. Причому проектно-кошторисна документація виготовлена давно, навіть вже пройшла коригування. Але у відповідь – лише обіцянки. Коли чують, яка сума на дану дорогу, наприклад, опускаються руки. Зараз, наприклад, вартість дорог, 2 кілометри дорог у нас виходить 7,5 мільйонів. Це при тому, що при розпорядженні голови обласної державної адміністрації передбачено лише 200 тисяч. 200 тисяч – це буквально декілька десятків метрів дороги. Таких коштів в сільській раді немає і ближайшим часом не передбачається. Голови інших населених пунктів неодноразово піднімали питання необхідності ремонту доріг. Адже край туристично привабливий, але такий стан автошляхів не сприяє розвитку туризму. Є в плані на цей рік ремонтами зайнятися. Нам обіцяють, що вже зроблять і цю дорогу якраз, що йде паралельно трасі Київ-Чоп в напрямку до Оклинського перевала, так і, можливо, десь які фінанси вже будуть виділені на будівництво дороги до Ростоки, туди, там зовсім жахлива дорога. Плюс у нас ще є одна дорога, це, звичайно, бажано би її відремонтувати, Наварецький перевал. Того року закладався бюджет у цю дорогу, але, як бачите, нас бюджет забрали і повезли на Київ. І все, і жодної дороги до кінця не було дороблено. Про те, чи обіцянки будуть втілені у життя цього року – питання риторичне.